Нині футбольний клуб «Перемога» успішно дебютував відразу у двох одноіменних турнірах. Перша команда у чемпіонаті Суперліги області, друга – міста Дніпро. Втім, це не межа побажань його засновників і керівників, які вже подали заявку на участь у чемпіонаті України серед аматорських колективів і встигли побувати на нараді у Києві у будинку футболу, у ході якої обговорювалися нюанси майбутнього турніру. Далі в планах керівництва – отримати статус професійного клубу. Таким чином «Перемога» за рік здійснила стрімкий запаморочливий стрибок спочатку від учасника простеньких змагань 8 на 8 пульс, після чого були чвертьфінал обласного зимового кубка пам'яті Максима Білого і бронзові нагороди міського турніру пам'яті Романа Шнейдермана. Хочемо з'явитися в первенство України серед любителів. В принципі, хочемо створити боєспособний професіональний клуб. Я сподіваюся, год-два спробувати сили в другій лізі. Для того, щоб там спробувати свої сили, потрібно пройти всі етапи первенства області, любительское первенство Украины для того, чтобы получить аттестат для профессионального клуба. Вот, і воплотити мечту дитинства, скажімо так. Поки що такі наставник намагається втілити на теренах чемпіонатів Суперліги області і міста. Наразі друга команда «Перемоги» на гарному рівні провела один з ключових поєдинків попереднього групового етапу чемпіонату Дніпра проти добротного, укомплектованого досвідченими і вправними виконавцями «Техмашу», який, як і звитяжні перед звітним матчем, очки не втрачав. Попри статус дебютанта, вікторіанці вже у дебюті зустрічі відкрили рахунок, коли після подачі кутового на дальній кут воротарського майданчика і скидки м'яча Онасіс Фрімпонг також кивком голови невимушено з близької відстані спрямував шкіряного у сітку. Зрештою, техмашівці майже відразу, як тільки розіграли з центру поля, ледве не поновили рівновагу. Проте все для воріт перемоги обійшлося. Натомість вона сама згодом мала можливість подвоїти результат, але у суперника спочатку надійно зіграв голкіпер, який вийшов переможцем в очній дуелі з Хаубе. А за мить йому на допомогу прийшлася стійка каркасу площини білого прямокутника. Втім, на відпочинок команди пішли за нічийного рахунку 1-1. Таким він став після шаленого пострілу Сергія Беденка. Другий тайм активніше розпочав Техмаш, який заволодів ігровою і територіальною перевагою. Проте справа до гострих моментів до пори до часу не доходила, допоки на 53-й хвилині після відскоку до сфери смачно не приклався Лопатенко. І та затріпотіла у сітці. Гол додав технічним наснаги і перемогу. Вдруге у матчі рятує стійка воріт. А потім голкіпер, який встиг зреагувати на гармату здалеку. Практично уся друга половина зустрічі проходила під акомпанемент навіть канонаду з Ливи. Втім, подібне не завадило вікторіанцям досягти бажаного, коли їхній джокер Лучка, що вийшов на заміну, зрівняв рахунок. Техмаш до останнього намагався вирвати звитягу і в одному з епізодів був близьким до бажаного. Але знову у суперника на останньому рубежі надійно зіграв воротару у підсумку нічия 2-2. Сегодня по таким погодным условиям было тяжело проявить свои самые сильные качества, была гроза, но ничего, ребята в такой боевой футбол сыграли, команда «Техмаш» очень хорошая команда, с неплохими исполнителями, и предыдущий матч их показал в первенстве города, когда они обыграли тоже неплохую команду «Дюша ТБ-2». Со счетом 13-1. Поэтому я ребят предупредил, что команда серьезная, надо дать бой, показать хороший футбол. Ну и для нас это как бы репетиция перед первенством области. В воскресенье мы принимаем Кривбас, поэтому я хотел посмотреть ребят, которые меньше имели игровой практики, для того, чтобы понимать, каким составом выходить на Кривой Рог. Зрештою, у згаданому матчі чемпіонату Суперліги області проти Кривбасу перемога виглядала менш переконливо, ніж у попередньому поєдинку проти Техмашу. Втома у тій зустрічі таки вдалася в знаки. Плюс господарі не могли розраховувати на декілька гравців основного складу, які з різних причин пропускали звітну зустріч. Криворізці, попри свій юний, якщо не дитячий вік, адже переважно більшість їхніх виконавців складають футболісти 2001-2002 років народження, вже у дебюті повели у рахунку, щоправда, не без допомоги дніпровців, оборонець яких після подачі кутового зрізав м'яч у власні ворота. Відігралися господарі за екватором першої половини зустрічі, коли їм вдалася стрімка атака лівим флангом, після чого шкіряного було переадресовано на протилежний бік у район кута воротарського майданчика, звідки Онасіс Фрімпонг технічно цюкнув сферу по дузі у дальній кут. За подібного результату розпочався другий тайм, на початку якого Владислав Прокопенко обвідним ударом метрів з 18 також вразив дальній кут воріт гостей. У масу часу, що залишалася до фінального свистка, жодній з команд не вдалося забити, і поєдинок так і завершився мінімальною звитягою перемоги 2-1. Новопризначений головний тренер якої Геннадій Жилкін відверто зізнався, що головним було взяти повноцінні три очки до турнірної таблиці. Сказалось, очень тяжелая была игра на первенство города, плюс три человека выбыло из-за травмы,
Вот, как бы лавочка не сильно большая, как бы тяжело. Ну, проявили характер, слава богу, что выиграли. Как бы играли с Кривбасом, молодая команда, упертая. Ну, как говорится, счет на табло, главное, выиграли. Я полностью остался доволен качеством игры футболистов. Почему? Потому что, еще раз повторюсь, мы тренируемся на маленьком поле, на искусственном, 69-й школе. К сожалению, у нас нет большого поля. Ну, а сегодняшняя игра показала то, что мы действительно умеем. Мы просто не реализовали свои моменты. Реализуй свои моменты, используй те моменты, которые у нас были. Я думаю, счет был бы совсем другим. Поэтому я абсолютно доволен отношением к футболистам. Результатом, соответственно, недоволен, потому что проигрывать не очень приятно. А самоотдача футболистов, тем более, что у нас играют молодые ребята 2001 года, 2002 даже года. Поэтому я остался ими доволен.